На передовій вчора було 9 ворожих атак. На щастя, загиблих і поранених немає. Окупанти гатили біля Мар'їнки, Попасної, Зайцевого, Майорська, Новотошківського, з мінометів, гранатометів і кулеметів. А позиції біля Зайцевого ще й обстріляли з важкої артилерії. Кілька атак зафіксовано і поблизу Золотого. Там ворог атакував по зачиненому КПП. Сьогодні був вже один обстріл біля Причепилівки. Україна розпочинає повноцінне виробництво снарядів для автоматичних станкових гранатометів ВОГ-17. Займатиметься цим державне підприємство «Імпульс» у Шостці. У цехи, де виробляють боєприпаси, ніколи не пускали журналістів, але нашому Єгорові Ромахлу таки вдалося туди потрапити. Як метал і хімічні речовини перетворюються на смертельну зброю? Дивіться далі в репортажі. Ось у такому цеху заводу «Імпульс» починається створення одного з найрозповсюдженіших на фронті гранатометних боєприпасів ВОГ-17, а саме його оновленої, більш надійної версії з приміткою «В». Саме на цих сучасних верстатах іноземного виробництва виточують деталі для майбутньої капсули снаряда. Точність роботи хірургічна. Я роблю корпус ВМГ. Він торцює, виходить ось така заготовка. Ось готова гільза. Ми перевіряємо на скручування, щоб заходила деталь повністю. Тут одночасно може працювати до півсотні інженерів. Кожен займається створенням окремої деталі. Загалом корпус гранатометного пострілу складається з десятків дрібних елементів. Ми повністю виготовляємо всі корпусні деталі, а також деталі, які знаходяться всередині взривника, які приводять все в дію. Та найнебезпечніший і найвідповідальніший етап роботи попереду. У сусідній будівлі збирають чи не найтехнологічнішу частину боєприпасу. А це вже цех, де відбувається саме підготовка підривника боєприпасу. Процес вкрай небезпечний, адже у будь-який момент може статися детонація. За весь час роботи підприємства у цей цех ніколи не пускали журналістів. Аби зрозуміти ступінь ризику, детонація може відбутися навіть від надлишку статичної електрики на вашому одязі чи волосі. Тому краще тримати дистанцію. До складу підривника входить декілька хімічних сполук. Основна ж вибухова частина з гексогену. Ось це і є вибухова речовина. Це брізантне взривчате вещество. У наступному приміщенні інженери вже збирають капсули з підривниками. Процес теж вкрай небезпечний. Один зайвий рух і вибух. Саме тому працівники за захисними екранами. До речі, майже усі співробітники тут – жінки. І на це є свої причини. Должна бути добре розвинута моторика рук, тому що це мелкі детальки в взривателях, ці пружинки, ці втулочки, це все повинно ти відчувати. Ну, я не знаю, як для мене, у мужчин пальці трохи грубіше, трохи більше по розмірам, і їм не так-то удобно ними працювати. Відтак, готовий боєприпас тестують, піддаючи різноманітним випробуванням, температурою, тиском і, звісно ж, відстрілом з гранатомета. А ось як це виглядає на полігоні, коли граната влучає в ціль. Загалом потужності підприємства дають змогу виробляти близько 600 тисяч підривників на рік. Але в «Укроборонпромі» запевняють, після підписання договору зі Збройними силами України ресурс дозволить збільшити об'єми до 1 мільйона снарядів на рік. Ми, наконец-то, вперше хочемо отримати оборонний заказ от на це ізделі. І, звісно, ми повинні будемо отримати далі оборонний заказ. Якщо ми не будемо продавати боєприпаси, то війна показала, нам ніхто їх не продає. Українська армія сьогодні не забезпечена в повному об'ємі. Також в «Укроборонпромі» запевняють, подібного виробництва ні в Україні, ні в Європі більше немає. На весь світ існує лише десяток заводів з повним циклом створення снарядів. І наш «Імпульс» може стати з ними в один ряд. І має стати ще до нового року після підписання договору з Міністерством оборони. Повномасштабне виробництво гранатометних пострілів ВОГ-17В тут планують запустити вже наступного року. Єгор Ромахло, Роман Щербаков, «Факти», ICTV.